Дві школи, а не одна. В одну ми поїдемо особисто, а в іншу техніка поїде поштою. Часлав отримає два ноутбуки Lenovo і проектор для того, щоб зробити навчання у класах більш цікавим і інтерактивним. А школа у Краматорську, школа номер 9, отримає сучасну відеолабораторію. Вони дуже мріють про те, щоб знімати якісь власні онлайн-курси, проводити вебінари якісні, створювати освітній онлайн-контент. Тому вітаємо в наших переможців, радіємо і їдемо прокачувати. То може вони нам будуть відеоролики знімати, коли ми будемо їздити? Буде круто. Ми їм запропонуємо. Щойно дзвонила директор школи, вони нас вже дуже-дуже чекають, але не здогадуються, що ми для них маємо ще один сюрприз. Школа замовила один ноутбук і один проектор, але оскільки наші друзі і партнери з Lenovo зробили нам дуже класну знижку, ми подаруємо їм два сучасних ноутбуки Lenovo і проектор. Тому для них це буде сюрприз. Школи не лише отримують сучасне технічне забезпечення, але й систему Human, що допоможе їм налагодити якісно, дистанційно освіту, а також цифровізувати всі навчальні процеси у школі. Ви ж не знаєте, да, що два ноутбука буде? А ви замовили один, а буде два. Так? Ви замовляли за весь час проєкту ми отримали понад 2000 заявок. Та заявка від школи з Братслава нас вразила тим, що школа, попри те, що має досить обмежену технологічну спроможність і відсутність якоїсь сучасної техніки, реалізує купу класних проєктів. Наприклад, вчителька англійської мови цієї школи організувала міжнародний проєкт і допомагає дітям у вивченні англійської мови завдяки своїм колегам з усього світу, з різних континентів. Такий досвід нас дуже надихає, тому що люди, які шукають можливостей, вони їх в результаті знаходять і отримують. Тому ми дуже щасливі за цю школу переможця і вітаємо їх. І сподіваємося, що відтепер у школи буде ще більше якихось класних ініціатив і в Україні буде ще більше прокачаних шкіл. В школі навчається 320 дітей, з яких 24 – це діти-сироти. І при цьому в школі відсутня сучасна техніка, але вчителі змогли налагодити місточки з іншими країнами, зі школами з інших країн – це Японія, це Великобританія, це 15 країн. А що вони тепер зможуть зробити завдяки цій техніці, я навіть уявити собі не можу. Тому давайте подивимося. Цей проєкт дає нам змогу спілкуватися, навчатися по англійській мові. Також, коли ми разом, ми відчуваємо всі теплі спогади. Я дякую освіторії за те, що підтримуєте нас. Я впевнений, ми зможемо втілити ще більше яскравих онлайн-проєктів разом з дітьми з усього світу. Проєкт, який створений з метою об'єднання учнів, дітей з усього світу для вивчення англійської мови та комунікації між собою. І дана техніка дасть нам можливості це зробити. Наша вчителька Людмила Віталіївна Вельгас вирішила зацікавити дітей у вивченні англійської мови. Тому
Минулому році, у травні місяці, вона започаткувала такий проєкт, який називається Building Bridges International. Вона налагодила зв'язки з учителями з Уругваю, Іспанії і Великої Британії. І вони запросили на онлайну платформу через Zoom, запросили своїх здобувачів освіти для обміну досвідом, для обміну культур, для обміну враженнями, емоціями, традиціями, звичаями. В минулому році було проведено таких 4 зустрічі, і з вересня цього року розпочато продовження. Знову відновилися такі уроки, і дітки щораз в 2 тижні проводять такі зустрічі. І на даний час ось ця онлайн-зустріч має уже 130 учасників зі всього світу. Посмішка всіх. І ще раз. Це вже друга школа, яку співфінансує компанія Human, і ми дуже раді, що цього місяця ще одна школа зможе реалізувати свою мрію та втілити в життя проекти, які вони всією школою з учнями та вчителями роблять. І щоб у педагогічного складу вчителів не виникало проблеми з дистанційним навчанням, ми також даруємо сертифікат на впровадження системи Human для повноцінного дистанційного навчання.